теплинка із країни Тепландія завітала до шестикласників педагогічної гімназії. В рамках тижня енергозбереження один із тематичних заходів відвідала столичний фахівець з питань енергоефективності. Через гру дітей вчили грамотно використовувати енергоресурси. Дорослих перевчити вже дуже важко. В них вже є свої сталі звички, тому програма «Енергоефективні школи» вона спланована для того, щоб привчити дітей до бути свідомими споживачами енергетичних ресурсів. А ось діти вже будуть доносити це до своїх батьків. Бо якщо діти почнуть розуміти важливість енергії, то, можливо, вони оберуть і таку важливу професію, як енергетик. Програма діє в Україні більше 5 років. Торік у ній взяли участь понад 500 шкіл, в тому числі криворізькі. Фахівці кажуть, діти зацікавлені такою тематикою. А дні енергії об'єднують школярів у пізнанні основ енергозаощадження. Сьогодні ми проводимо дні енергії. Це така місцева подія, яка має на меті об'єднати громаду, мешканців міста. Мета події – пропагування енергоощадливого стилю життя. В цьому році Дні енергії, згідно з розпорядженням міського голови, проводяться з 12 по 16 листопада у всіх освітніх закладах міста. Організатори і учасники проєкту впевнені, у непростий час для країни навички економії енергоресурсів відіграють чималу роль у житті громадян. Способи, яких навчають дітей, можуть перерости у корисні звички, що будуть у пригоді в дорослому житті. Денис Пляц, Олег Каплій. Цей день.